Ранок у російському Білгороді починається не з кави. Вибухи та гамір розбудили тамтешніх жителів. Знову ворожа ППО спрацювала не туди. Над будинками піднімаються стопи диму. На Брянщині ліквідували путінську шишку. Тим часом у анексованому Криму – ракетна небезпека. Що відбувається, розкажу і покажу далі у випуску. Підпишіться і до справи. Із самого ранку 21 жовтня російське місто Білгород – бавовнить. І в самому обласному центрі на околицях оголосили тривогу через ракетну небезпеку. Згодом пролунали вибухи. Звуки настільки гучні, що аж дрижали вікна. Ось, що вдалося зафіксувати очевидцям на камери. У небі люди побачили характерні сліди, як після роботи протиповітряної оборони. А над горизонтом почав здійматися густий клуб диму. Неясно, як там відпрацювала ворожа протиповітряна оборона, але наслідки, як то кажуть, на обличчя. Відповідно до повідомлення губернатора В'ячеслава Гладкова, на відео горить житловий будинок на околиці Білгорода. Візуально, як то кажуть місцеві, у районі супутника. На місце прибули пожежні та спецслужби. Загорання вже ліквідовано. Такий вигляд, як на відео, цей дім має тепер. Ще один приліт зафіксували на вулиці Магістральній. Винесло частину паркану, яка гепнулася на землю. На місці прильоту вирва діаметром не менше 1 метра. Унаслідок ранкових атак Білгорода та регіону є постраждалі. Жінці посікло руки, пошкоджено скління квартир у 1-му багатоквартирному будинку, у 22 приватних домах вибиті вікна та посічені покрівлі. У Білгородському районі у селищі Майський у приватному будинку посічено фасад, у селищі Головине біля легкового автомобіля вибило лобове скло. У місті Шебекіно в домоволодінні пошкоджено скління, пробитий дах. Також з'явилися повідомлення про спалах приватного будинку. Пожежні виїхали на місце. У селі Нова та Волжанка отримали поранення 3 мирні жителі. У 1-го чоловіка – осколкові поранення руки та ноги, у 2-го – осколкові поранення ноги. У жінки – мінно-вибухова травма та поранення кінцівки. Ще один травмований, за даними Гладкова, у районі села Муром Шебекінського міського округу. Там дрон-камікадзе атакував легковий автомобіль, поранено водія. Чомусь Білгородщину забули врахувати до звіту Міноборони РФ, але всього, якщо вірити цьому ж звіту відомства, за ніч ППО перехопила та знищила 18 безпілотних літальних апаратів. 11 БПЛА над територією Ростовської області, 4 над територією Брянської області, 2 над Курщиною і 1 над територією Орловської області. Але не все це заслуга ППО. На Ростовщині один із апаратів не долетів і завис на дротах у місті Азов. Тепер у місцевих мешканців немає світла, всю вулицю очепили, а у місті навіть оголосили евакуацію. Неспокійно не лише у самій Росії, як по будильнику, о 8 годині ранку понеділка жителів тимчасово окупованого Криму підкинуло з ліжок сигналом про ракетну небезпеку. Місцеві канали писали навіть про імовірність пусків протикорабельних ракет «Нептун». Однак в той же час самі загарбники випускали із півострова ракети у напрямку материкової України. Сліди бачили поряд із Сімферополем, а також із Євпаторії. На завершення випуску не менш гучна новина. Днем раніше, 20 жовтня, під Брянськом у Росії було знайдено тіло начальника авіаційної ескадрильї ВКС РФ Дмитрія Галенкова. Про це повідомили у ГУР. Галенков був пілотом 52-го важкого бомбардувального авіаполку ВКС Російської Федерації із військової частини 33-310, який базувався на аеродромі Шайковка і має неозброєні бомбардувальники Ту-22М3. Воєнний злочинець був причетний до найбільш цинічних ударів армії агресора по Україні, зокрема ракетних обстрілів по ТРЦ «Амстор» у Кременчуці 27 червня 2022 року. Унаслідок воєнного злочину тоді, нагадаю, загинуло 22 людини.
Десятки мирних мешканців отримали поранення. Також Голянков відповідальний за ракетний удар по житловому будинку у Дніпрі 14 січня 2023 року, коли загинуло 46 цивільних українців, серед них шестеро дітей. Власне, так буде і з кожним, хто вирішить полізти зі злими намірами на наші території. Якщо згодні, ставте вподобайки. Також закликаю підписатися на канал «Цей час», аби не пропускати нових випусків. Далі більше. У ніч на 20 жовтня в кількох регіонах Росії ворожі ППО не було причин сумувати. Повідомляється про вибухи та пожежі внаслідок ударів безпілотниками. Заявлено, що повітряну атаку нібито вдалося відбити щонайменше у 8 областях. Та чи дійсно це так? Наприклад, руйнувань зазнав найбільший завод ВРФ з виробництва вибухівки. Дивіться це відео до кінця, друзі. Усі полум'яні кадри зібрала команда каналу «Сі час». Ви ж тим часом підпишіться, а ми будемо починати. Отже, місто Москва засинає, прокидаються дрони. Близько 3-ї ночі за місцевим часом мер Собянін повідомив в Телеграм, що протиповітряна оборона нібито перехопила безпілотник, який прямував до Москви у Раменському міському окрузі. Пише, що уламки безпілотника не спричинили руйнувань чи постраждалих. Проте, з якогось дива, на місці події працюють рятувальні служби. Яку тривожну симфонію слухали вночі жителі Липецької області. Губернатор Ігор Артамонов повідомив про нібито придушення безпілотників у небі над регіоном. Він зазначив, що є місця падіння уламків, наприклад, в районі Сирського рудника, і закликав не публікувати в мережі фото та відео з наслідками атак безпілотників або їх польотами. Звісно ж, місцевий путінський електорат дослухався до чиновника. Слава Україні! Сьогодні вночі також було атаковано місто Липецьк, район військового аеродрому, так званий, послухайте, Сирський рудник. Дивлячись з того, які уламки там знайдено, то інформація від місцевих мешканців в день може бути доволі цікавою. Згодом Артамонов повідомив про ліквідацію пожежі внаслідок так званого падіння частин БПЛА. Як ці уламки падають, ми тільки що побачили. Далі, друзі, Орловська область. У цьому регіоні повідомляли про атаку дронів у суботу ввечері, заявивши, що засоби ППО нібито збили 7 безпілотників. Жителі області не на жарт наполохані, проте, за звичкою, деякі росіяни-мародери тягнули додому навіть уламки безпілотника. Це жесть. Капець. От вони. От Ульях, видиш? Губернатор Орловської області Андрій Кличко уточнив, що це сталося на території регіону. За його словами, постраждалих і пошкоджень немає, і на місці працюють оперативні служби. Пізніше вночі він додав, що ППО збили ще 4 безпілотники в області. Також про атаку дронів у Курській області повідомляли в мережі ще з вечора суботи. Губернатор Олексій Смірнов писав у Телеграм, що системи ППО в регіоні збили 8 дронів літакового або ж літакового радше типу приблизно о 21:30. Однак у мережі з'явилися відео, на яких чутно вибухи цієї ночі. Ймовірно, через роботу ППО під час нової атаки безпілотників. Зокрема, вибухи чули у Курську та поблизу міста Железногорськ. Друзі, тривожно було і в Татарстані. План «Кавіор» ввели в аеропорту в Казані. 6-ї ранку продовжується загроза БПЛА, нині затримується близько 20 рейсів. І на десерт в Дзержинську, Нижньогородської області, Російської Федерації безпілотники атакували завод імені Свердлова, що виробляє вибухові речовини. Місцеві жителі повідомляють про потужні вибухи і білий дим в районі заводу. Як розповіли очевидці, перші гучні вибухи прогреміли в небі над містом приблизно о 3:30. Загалом було чути приблизно 10 детонацій. Долетіло, можна так сказати. Тільки що на завод Свердлова обрушилась атака дронів. Були взриви, причому такі не слабі, а вони до сих пор продовжуються, по суті.
Где-то примерно я насчитал 14, по крайней мере, дронов. За інформацією від губернатора Нижегородської області Гліба Нікітіна, четверо співробітників пожежної частини зазнали поранень у Дзержинську в результаті атаки безпілотників. Давайте зазначимо, що даний завод є одним із найбільших російських виробників вибухових речовин, авіаційних та артилерійських снарядів. І окрім цього, тут ще й штампують авіаційні бомби, в тому числі і КАБи, бойові частини до різних ракет. Підприємство внесено до санкційного списку України, за даними РБК «Україна», нашого видання, під час атаки було застосовані дрони СБУ, ГУР та ССО. Ось іще кадри, де можна почути роботу наших БПЛА і враження місцевих тубільців. Ну і куди ж новини про бавовну в Російській Федерації та й без Білгорода, друзі? Мінубивства Російської Федерації відзвітували, що збили 7 безпілотників і змовчали про ті, які досягли своєї цілі. Бо за даними місцевих пабліків, наприклад, селище Октябрське постраждало від БПЛА тричі за вечір. Тут постраждало 4 людей. У них осколкові поранення, 20 будинків мають руйнування, вибиті вікна і посічені фасади, 14 авто мають пошкодження. У Міноборони рвуть на собі сорочку і заявляють, що загалом знищили 110 безпілотників. З них 43 у небі над Курщиною, 27 над Липецькою областю. Ще 18 одиниць вдалося нібито перехопити в Орловській області. І менше десятка таких в Нижегородській, Білгородській, Брянській областях і один у Підмосков'ї. Нагадаємо, що нещодавно, друзі, на Брянщині дрони атакували завод «Кремній-Ел». Це вже четверта атака БПЛО на підприємство. «Кремній-Ел» – один із найбільших оборонних підприємств в Російській Федерації.